Тим часом металургійні заводи потерпають від дефіциту сировини та втрачають ринкові можливості та експортну виручку. Причина – проблеми з перевезенням вантажів «Укрзалізницею». Металурги заявляють про погіршення ситуації із залізничним перевезенням вантажів. Низька пропускна здатність, нестача рухомого складу, застаріла техніка та неефективна координація ресурсів «Укрзалізницею» призводить до зриву поставок та падіння виробництва, кажуть у галузевій асоціації. Проблема ускладнилася з початку місяця, коли за рахунок металургії пріоритет отримали поставки енергетичного вугілля. Крупніші проблеми на переходах Камышзаря-Волноваха. Это обеспечение Мариуполя сырьем, на скотоватое и сеноватое и на некоторых других направлениях. Начиная с августа грузопоток по многим предприятиям металлургическим упал на 30-35%. Что это значит? Это значит, что если это продлится там неделю-две, запасы складские уйдут, и тогда предприятие не будет производить той продукции, которую могла бы производить. Фахівці вже зафіксували істотне падіння виробництва. Так, виплавка сталі у першому півріччі скоротилася приблизно на 15-20%. Втрутитися в ситуацію металурги просять уряд. З відповідним зверненням до прем'єр-міністра виступили у профільному комітеті Ради. Ми по року можемо втратити до 2 мільярдів доларів валютної виручки для країни. Це величезна втрата. Це майже 5% сукупного товарного експорту країни. Тому така розкіш в лапках абсолютно є неприпустимою для країни. І уряд сьогодні зобов'язаний першочергово реагувати на цю проблему. Фахівці констатують, скорочення металургійного виробництва через перебої з поставками сировини вже наступного місяця може негативно вплинути на курс гривні. А в подальшому, якщо проблема не буде вирішена, на тлі несприятливої кон'юнктури на зовнішніх ринках це призведе до повної зупинки підприємств.